Сейчас. Дуже дякую. Мені дуже жаль. Чекаю. І остальних пацанів, які сказали, що цієї зими не будуть кататися взагалі. Бо офігенна погода просто. Ну, погода, як весна, що реально. Але вони просто сказали, що зимою не будуть, то вже все. А вот Дес любите? Кого? Дес Метал любите? Да, да. Это пиздец. Конечно. Дес Метал мы любим. Да, Дес Метал. Да не на курс. Курбидрежа. На пам Дес. Десай. Любите? Весь Дес Метал любим. Весь рок и метал. Металбайкс! Він нас теж любить. Зараз! Він нас теж любить. О, кава, відстань. Каже, злізь, чуєш? Тут ніде немає знака, який забороняє їздити на велосипедах. Де? Покажіть. А це ж куди? Зверху теж, вийди подивися, є знак. Ні, я покажу знак. А я побачу його. Ну, якщо він там є, то ми побачимо. А є? О. Є? Так. Да. 2000, звільнений. Вибачаємось. Йоу, давай ще раз. Ох, я давненько це не робив. Скидывай, бо ты не нахиляешься. Ты чё, блядь? Пацан, секунду. Шо? Ты шо, блядь? Пидор ненормальный. Ботик, давай за шиворот. А, всё, за шиворотом. Ах ти ж, гнида не потрібна. Ох, їбай, прям за 30. Давай, давай, Найджел. Ааа, сука! Найджел! Це не я. О, що за дикаре, хера, блядь. Мені спина пече, йобаний роде, холодно. Сміліться визив, пацани. Що за Марс? Капси з камінь. Сістук, ти ще з мокрим тут? Ну, там не роздівайся. Ага. О! Що це за дерьмо було з руками? Що це щось означає чи ні? Я просто вже другий раз чи третій бачу таке, я не знаю, що це. Таке. Ну, руками якесь движення таке. Дебільне. Погоробця.
Ні, ти вийшов. Так. От. Лупить по горобцям. Оп. Валя. Здесь они встретились. Ого! Нихуя себе, блядь! Маги! О! О! Дай мені робера з пегами, я тобі покажу, і так. О! Адаш! Я держусь за... О, ти такі дай питали. Сделай чи ні? Ні. Робить. А, то ж це хуйня трюк. Скотина, понял? Ай, твою пластиковую педаль. А если так, секунду. Пластиковую педаль. А? Надо металлическую педаль. Не, надо металлическую. Они разбивают ногу. Ого! Чувак. О. Блин, так боже. Блять. Ты был скат по очереди. Паровозиком. Я давай сниму. Бля. Я скажу, у меня... Ай. О, бля. Від снігу. О, прямо. Їдемо туди і робимо там по 180, я стіву. На фоні йолки, давай. Давай, зі стук. Давай тут. Чуєш? А вот здесь любить. Дзвіночки за вікнами сіє, новою надією серце радіє. Хто вірить у казку, дива з тим трапляються. Кока-кола відкривай, свято наближається. Оцей? Ооо. Іди, іди, іди. Зараз уїду. Я штани якраз поправлю. Коротше, я зрозумів, що треба ремень все-таки носити, бо моє колено, воно на колені. Стягує. Нікого нет. Чисто. Сенсей, брат. Братан, братан! Чуєш, цей братан, що вчора з мною катався, нічого. Ти чого навіть не під'їжджаєш до друзів байкерів? Я не побачив вас. Привіт, що сам катаєшся?
Да, я тільки щоб репетитора був. А, ти до репетитора? Бачиш, як ми з тобою вчора каталися разом і сьогодні. Вчора другий раз в житті тебе бачив, а сьогодні вже побачилися п'ять. Та вже не ламай куст, що не мішає. Давай хай подержиш. Пацан, подержиш кустик? Окей. От, зараз подержиш, пацан, ламати не треба. Я не ламаю, хотів я типу сюди поняв зажити. Вони зараз будуть держати. Стань там десь зверху. Держи. Це точно, так? Да? А цю зараз зробимо ось так. Знизу, наверно, тут. Розгону взагалі нема. А якщо виїхати на ступеньки на скорості? Та я на них не вилучу. А. Сніг зайду. Ну, не дивись. Ну, попробуй. Тут якщо що сніг, то м'яко падає. То наближається, то наближається. Блять. Нормально? Да. Бачиш? Сука, ті кусти, вони в натурі тупо відкидують велик. Відкидують? Так. Да. Я зрозумів, зробив банік і тут хоп куст, він мене далі не пустив. Він зачепився, мабуть, в щось. Може, роби далі? Ох, як він запах зразу. Ти повезло, що там сніг і кусти ці м'які. Попробую відсюди десь далі, може, запригнути. Тут можна чуть забрати сніг. Ну, ще землі. Не втомився. Це стукає після того, як упав. Ну так, да, після того, як упав по-любому. Та тут висота маленька, треба давай, в тебе вийде. Блять. Ну давай. О! О! Йоп! Почти. Давай, давай. Сбуваються мрії. Можеш відпускати. В кінці дня то що треба. Прогрес. Що, їдемо далі? Так, да, чи, мабуть, тебе проведу трохи. Їдемо разом. У мене ще 40 хвилин до басейна. Я з вас проведу до моря. Да, нормально. Все, давай, удачи. Завтра, завтра вийде. Пиши. Давай. Як іди сюди? Тут хочеш ти побачити? Мене ногтям тут взяти пробити. Я сам тобі номер продиктую. Можна? Вася прийом. Вася, лізи п'ятого, вганяй.